Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. З наступного тижня Тернопілля жнивує. Сесія обласної ради знову не відбулася. Будьте обережними на воді, закликають рятувальники. Спочатку до новин з України. Тарифи на житлово-комунальні послуги в Україні підвищуватися не будуть. Реформування ЖКГ-галузі відбуватиметься за рахунок зменшення витрат на виробництво, залучення міжнародних кредитів та приватних коштів. Принаймні, у цьому запевняє українців профільне міністерство. Вітчизняна ЖКГ-галузь перебуває в критичному стані не один десяток років. Застаріле технічне оснащення, недосконала нормативно-правова база, відсутність класу реальних домовласників, невеликий перелік існуючих проблем. Про реформування галузі в унісон говорять вищі державні чини та фахівці на місцях. Однак реальних зрушень поки небагато. Це наша політика міністерства, це можливість залучити кошти, провести модернізацію і за ті кошти зекономлені ми можемо повернути як кредитні кошти, так і продовжувати модернізацію галузі. Політика і президента, і політика уряду в непідвищенні тарифів, а в можливості залучити, ще раз повторю, ресурси для модернізації і вкластися в ті кошти, які ми вже фактично збираємо. Житловий фонд країни зношений на 80%. Нині рятівною паличкою можуть стати власники багатоквартирних будинків. Щоправда, в поточному році створення ОСББ дещо уповільнився. Однак профільне міністерство робить ставки саме на ці об'єднання. Та резюмує, ремонт та ефективну модернізацію без реального власника зробити неможливо. Створення ефективного власника житла, організованого власника житла, як ми свідчить досвід європейських країн, це якраз тут. Та інституція, які можуть залучити ті ж кредитні ресурси, тому що ми вже говорили про стан і житлового фонду, і ті 500 мільярдів, які десь потрібні на не просто навіть ремонт, а на повну термомодернізацію. Для ефективного реформування галузі міністерство розробило та підготовило низку законопроєктів для вдосконалення нормативно-правової бази. На часі зміни кадрової політики, залучення іноземних інвестицій та впорядкування собівартості тарифів на житлово-комунальні послуги. На рівень вище. Поблизу Києва на дорозі Бориспіль-Бровари з'явився перший тір-паркінг за європейськими стандартами. Там водії вантажівок внутрішнього і міжнародного напрямку зможуть відпочити з комфортом і полагодити автівки з незвично високою для України швидкістю. Детальніше про новинку у наступному сюжеті. Пан Олександр за кермом скільки себе пам'ятає. Останні 5 років їздить між країнами СНД. Зізнається, паркінг такого рівня на батьківщині бачить уперше. Паркінги є, ну я ж кажу, що вони не такого рівня, як цей. Немає послуг, яка не туалету. Туалети, правда, є, але такі примітивні, що не цей. Води не можна набрати, щоб умитись там. Ну такого немає. Європейський стандарт цієї стояночки, так що. На перший погляд подобається, побачимо, як вона буде працювати надалі. Новий тір-паркінг для далекобійників – наче оазис серед пустелі. Тут можна прийняти душ, випрати і попрасувати речі, посидіти в інтернеті і, звісно ж, добре попоїсти. Потім знов у дорогу. Причому за безпеку вантажу на території комплексу хвилюватися не варто. Тут знаходиться 26 камер, які відслідковують практично кожен ряд автомобілів і їх грузові відсіки. Не може виїхати звідси автомобіль без напівпричепа і не може виїхати автомобіль з чужим напівпричепом, бо ідентифікація карточок, а кожному заїжджаючому видається картка, там вказані всі параметри цього автомобіля. За перебування у комплексі, як і за будь-яке задоволення, потрібно платити близько 50 гривень на добу. Чиновники кажуть, недорого. Водії ж зізнаються, можливо, ціна і завищена, однак не набагато. До того ж, відпочинок керманича, а відтак і безпека на дорозі, вартують значно більше. Отож, тір-паркінги на Україні бажані й очікувані. Ми зараз вже определились з участками земельними вокруг всіх обласних центрів. Вокруг міста Києва, це і Київ, і Київська область, определено 15 участків, на яких буде построєна система паркінгів, яка дозволить
большегрузным автомобилям не заезжать в город Киев, а также возможно регулирование в случае чрезвычайных ситуаций. Цей рік відведений для того, щоб ми повністю вирішили земельні питання, питання фінансування і по можливості, якщо навіть не створення повної інфраструктури, то на першому плані це з твердим покриттям повинна бути площадка. Усього таких паркінгів планують побудувати близько 200. Про гроші поки не йдеться. Вартість першого фахівці оцінюють у майже 45 мільйонів гривень. Фінансувати проекти планують з бюджету Української транспортної асоціації, Укравтодору, а також за рахунок приватних інвесторів. І далі до новин краю. На сьогодні було заплановане друге пленарне засідання 45-ї сесії обласної ради. Та сесія не розпочалася, не було кворуму. Зареєструвалися 44 депутати. Зібрання обмежилося лише виступами представників фракцій, у яких йшлося про проблеми області, що виникають внаслідок неприйняття бюджету, та про неорганізованість депутатів, які не можуть дійти спільної думки. При вході до обласної ради традиційно пікетували представники Товариства мисливців і рибалок Тернопільщини. Для участі у пленарному засіданні сесії обласної ради зареєструвалося 44 депутати. Серед них не було жодного із 34 депутатів від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Керівник фракції Володимир Стаюра заявив, що його однопартійці не будуть ходити на сесії, поки не буде введено 19 нових депутатів. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський пояснив, що сесію скликали саме сьогодні, щоб остаточно вирішити питання членів Українського товариства мисливців і рибалок, оскільки з понеділка, 22 липня, мисливські угіддя та водойми товариства вже не будуть у їхньому підпорядкуванні. Всі мисливські угіддя Тернопільської області, які сьогодні є користувані користувачі мисливських угідь, переходять в державний резерв. Це значить, що Тернопільській обласній організації 23 липня буде скорочено 100 одиниць єгерської штатної єгерської служби, які пішли, які отримують зараз зарплату, і які будуть фактично вважатися безкоштовно. Тому це не контроль, нічого не буде сил, можливості це здійснювати. Мисливські як області і на протязі мисливського сезону, на протязі, будемо говорити, року, півтора буде знищено те, що на бунту з кількома роками часу побудовані переносні. Це дуже серйозне питання. Власні бачення шляхів виходу із цієї ситуації висловили представники усіх фракцій. Неприйняття рішень сесії Тернопільської обласної ради якраз лежить на плечах і на відповідальності тих 89 депутатів робочих дієвих. Хотів би я почути те, що би ми розповідали, якби ворог на наш кордон насувався, а та бригада, яка охороняє, казала би, ми не будемо боронити свій народ, тому що ми недоукомплектовані, або нам бракує патронів, чи паперу, чи іншого. Для прийняття остаточного рішення Сергій Тарашевський скликав погоджувальну раду. Опісля представники товариства мисливців і рибалок почали збирати підписи під рішенням комісії з питань охорони навколишнього природного середовища та природокористування щодо того, щоб мисливські угіддя області надати в користування лісогосподарським підприємствам області та районним організаціям Українського товариства мисливців та рибалок терміном до 2020 року включно. Згідно закону України і договору, я особисто складав цей договір з лісництвом, термін користування мисливськими угіддями і термін договору закінчиться 22 числа. Що нам потрібно робити 23-го? Яка вихід? Ми ж сказали, що є рішення комісії з питань екології. Ваш договір, скажімо, буде новий договір, тобто ви як були мисливцями і працювали на тій роботі, так і далі працюєте. Ніяка нічого у вас не змінюється. Ви не правда, по закону неможливо. Вийшли на компроміс так званий, тобто є рішення комісії, є підписи депутатів, зараз дозбируються. Але реально я хочу сказати, що я на цьому документі не можу і не маю права поставити печатки, тому що я можу закріпити документ тільки після голосування через систему ВІЧІ. Тому документ якийсь є, але все-таки буде питання і з єгерями, і з тими угіддями. Тобто буде стояти питання, хто оформить правильним чином документи на сьогодні. Вони мають право вийти
на полювання, бо якоби документ пролонгований таким незрозумілий. Тобто питання буде таке спірне, як багато є спірних питань. Але документів у них немає. І тому ці документи можуть оформити, як зазвичай, інші області, інші представники, тобто хтось інший. А вже той інший буде дозволяти там полювати чи ні, це вже інша питання. Отож, це рішення носить тільки рекомендаційний характер, а мисливці області вже готуються до сезону полювань, відкриття 17 серпня. Наступного тижня на Тернопільщині розпочнуть молотити пшеницю. Аграрії сподіваються, що погода сприятиме жнивам. Наразі закінчують збирати ранні зернові. Урожайність цьогоріч непогана, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома. Вже намолотили 20 тисяч тонн ячменю. Розпочали збирання озимого ячменю, 50% площ зібрано, вже маємо намолочено більше 20 тисяч тонн озимого ячменю. Розпочали збирання озимого ріпаку, 15% зібрано площ. Так само хочу сказати, що урожайність озимого ячменю не гірша поки що, як в минулому році. Я думаю, що вона і не буде гірша. Зараз так само по урожайності озимого ріпаку урожайність на 2 центнери вища, ніж була в минулому році. Я сказав, зібрано тільки 15% площ. Цьогоріч посіяли ранні зернові на площі 200 тисяч гектарів. Це трохи менше, ніж торік, зауважує Андрій Хома. Весняна погода не дозволила посіяти більше. Пшениці посіяно достатньо, забезпеченість продовольчим зерном буде, тим більше, що ми завжди себе забезпечуємо 10 разів більше потреби нашої. Звичайно, хотіло би це єдине, що зараз на даний період, щоб встановилася погодні умови, і я думаю, на слідчий тиждень, якщо буде стояти нормальна погода, сонячна, без опадів, то ми повністю розпочнемо, повним темпом розпочнемо жнивувати. У південних областях жнива завершується. Звідти надійде вивільнена техніка, щоб скоріше зібрати хліб у нашому краї. Якщо погода дозволить, то жнива на Тернопільщині завершить до середини серпня. З настанням спеки загострюється ситуація із захворюванням на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння, які пов'язані з уживанням бактеріально забруднених продуктів харчування та питної води. Цьому передує порушення технології їх приготування і зберігання. З'являється загроза виникнення таких захворювань, як дизентерія, вірусний гепатит А та холера. Подробиці у сюжеті. Кишкові інфекції займають одне з провідних місць в інфекційній патології, особливо в дитячому віці. Заразитись просто – через вживання забруднених продуктів харчування, питної води, зберігання харчових продуктів без належного температурного режиму, недотримання елементарних правил гігієни. Зареєстровано 38 випадків отруєння серед дорослого населення, 19 – діти. Причинами захворювання на кишкові інфекції – це є вживання забруднених продуктів харчування та питної води, порушення технології приготування їжі, це зберігання харчових продуктів в неналежних умовах, також без дотримання холоду на спеці. І також, перш за все, це є недотримання особистої гігієни. Факторами передачі інфекції найчастіше стають готові страви, молоко і молочні продукти, кондитерські вироби. Особливо небезпечний у теплу хору холодець, який є чудовим поживним середовищем для бактерій. Заразитись кишковими інфекціями можна контактно-побутовим шляхом при порушенні елементарних правил особистої гігієни через брудні руки, постільну білизну, рушники, іграшки. Для того, щоб не захворіти на кишкові інфекції, треба дотримуватись, скажімо так, елементарних правил. Це, перш за все, дотримання особистої гігієни. Після відвідування вбиральні обов'язково мити руки з милом. Крім того, харчові продукти зберігати в холодильнику, тобто з дотриманням холодового ланцюга. При купівлі харчових продуктів обов'язково треба звертати увагу на терміни придатності.
Основними проявами отруєння є слабкість, відсутність апетиту, підвищення температури тіла, нудота, біль у животі. Причиною можуть стати немита городина, продукти, у яких невеликий термін зберігання. Найбільше суперечок викликають швидкоспілі фрукти. Пам'ятаємо, запобігти захворюванню значно легше, ніж його лікувати. Ваше здоров'я залежить тільки від вас. Особливий духовний магнетизм мають світлини тернопільського фотохудожника Михайла Бенча. Днями в Українському домі «Перемога» відкрили його фотовиставку, присвячену річниці хрещення України-Русі, мета якої – показати велич головних духовних осередків із багатовіковою історією та розповісти про життя найбільших українських святинь. Із виставки повернулася Ганна Василенко. Жодна визначна церковна подія в Україні не минула без об'єктива Михайла Бенча. 40 років віддав автор, аби показати нам сьогодні своєрідну фотоенциклопедію духовного життя українців. Кожен знає такий вислів, який називається «зупинити мить». От, власне, оцей фотограф Михаїл зупинив нам мить в кожну епоху, кожної церкви. І ми в сьогоднішній день і на протязі того часу, скільки буде тут ця виставка, маємо можливість прийти і споглянути, як це було в 90-х, як це було в 95-му, 2000-му, як це було в 2007-му чи ще в якомусь іншому році. Експозицію склали світлини, зроблені з 1988 року до сьогодення. Це близько 130 репортажних фотографій. Деякі з них були опубліковані у місцевих виданнях. На фото зафіксовані яскраві події з життя церкви, старовинні і новозбудовані храми Тернопільщини, духовні переживання священства і прихожан у портретних творах. Це моя, так сказати, сокровенна тема, з якою я знімав і в тоталітарні комуністичні режими, і особливо вже, коли почалося духовне відродження, я був сопричасний до всіх активних подій духовних, мається на увазі і освячення прапора, і приїзд патріарха Мстислава, і приїзд Любачівського. Вважайте, що всі прощі, які проводились в Зерваниці, і приїзд папи римського, візит, я був акредитованим. Оце моє невід'ємне. До виставки увійшла лише невелика частина світлин Михайла Бенча. В основі ж представленої фотоколекції – прагнення до єдності українського народу через духовність. Основна ідея виставки, як воно і заголовлено, це «Боже нам єдність подай». В цьому контексті для України доконче потрібне те розуміння, що Україна стане міцною, надійною, європейської держави і так далі, не з холодних порожніх слів, а з конкретних дій. І ці дії повинні робити конкретні люди. І в зв'язку з тим, що духовний стан людини – це, по суті діла, ґрунт, з якого вона проростає, то якщо там буде єдність, якщо там буде сформовано отой єдиний могутній засіб, оця ріля, з неї виросте майбутня Україна, молода Україна. Ми хочемо сьогодні зробити той перший засів думки перед величним святом 1025-ліття хрещення України Русі, Київської Русі, нас з вами. Виставка фоторобіт Михайла Бенча триватиме до 28 липня. Тож запрошуємо усіх тернополян помилуватися духовними святинями України. Керівники підрозділів матеріального забезпечення міліції зібралися на Тернопільщині, аби проаналізувати результати роботи служби. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Виїзна семінарна рада за участі керівників підрозділів матеріального забезпечення управлінь внутрішніх справ вищих навчальних закладів системи МВС та управлінь внутрішніх справ на транспорті відбулася у Тернопільській області. Служба матеріального забезпечення дбає про матеріальне, технічне та ресурсне забезпечення діяльності усіх структурних підрозділів органів внутрішніх справ. Також серед її завдань – нагляд і контроль за сферою охорони праці та пожежною безпекою, забезпечення розвитку, впровадження і експлуатації систем зв'язку.
Учасники семінарної ради підбили підсумки роботи підрозділів матеріально-технічного забезпечення за перше півріччя цього року. Керівники детально обговорили важливі питання своєї діяльності, визначилися з пріоритетними напрямками роботи у подальшому. Міністерство внутрішніх справ приділяє особливу увагу щодо належного рівня технічного оснащення міліцейських підрозділів, намагається вдосконалити його. В цьому році будуть здійснені поставки нових автомобілів з гібридною силовою установкою, буде здійснена поставка і форменного одягу, і нових зразків озброєння. До порядку денного також були внесені питання дотримання міліціонерами службової дисципліни, законності у своїй діяльності, охорони праці та пожежної безпеки в органах внутрішніх справ. Не оминули своєї уваги учасники семінарної ради і питання соціального забезпечення правоохоронців. Обговорювалися можливість зведення житла для міліціонерів. За словами заступника начальника управління МВС України в Тернопільській області Юрія Шевченко, у першому півріччі на Тернопільщині завдяки тісній співпраці із Департаментом матеріального забезпечення МВС України вдалося покращити стан матеріально-технічного забезпечення не тільки міліцейських служб, а й житлових умов правоохоронців. Зокрема, укладено інвестиційну угоду на зведення кількох десятків квартир, частину з яких вже отримали. Значним досягненням стало відкриття у Тернополі центру підготовки працівників міліції. Відтепер тернопільські міліціонери мають змогу вдосконалювати професійні знання, уміння та навички в сучасних європейських умовах. Завершується будівництво сучасного адміністративного будинку міського відділення міліції у Почаєві Кременецького району. Літо, пора відпочинку біля водойм. Як не перетворити таке дозвілля на трагедію? Дивимось далі. З відкриттям купального сезону статистика нещасних випадків на воді регулярно зростає. У рятувально-водолазній службі області просять під час відпочинку не забувати про свою безпеку. З початку року ми вже маємо 21 потопельник. Останній потопельник це був вчора в Теребовлянському районі. В Теребовлянському районі житель села Ладичів з 56-го року народження. В тому числі маємо двоє діток. Це в Лановецькому районі, в Збаразькому, в місті Збаражі. 3,5 рочки, 5 рочків діти. Одна з причин нещасних випадків – необлаштовані місця для відпочинку. В області є тільки один паспортизований пляж – у Тернополі. Але начальник рятувально-водолазної служби стверджує, що їх могло би бути більше, адже станцій в районах області 7. У Тернополі, Ланівцях, Бережанах, Гусятині, Чорткові, Заліщиках та Борщеві. Проте ці структурні підрозділи у важкому стані. Фінансування не вистачає. Заборгована заробітна плата за минулий рік 30% за листопад місяць, а також за грудень місяць. І люди в зв'язку з недостатньою кількістю коштів в обласному бюджеті з 1 січня люди працюють в службі на 0,25, 0,50, 0,75 ставки посадових окладів. На сьогоднішній день залишилося в службі 48 чоловік. Людей на станціях не вистачає. Алкоголь та самовпевненість – головні вороги відпочинку на воді. Тому потрібно пам'ятати про прості правила безпеки. Особливого контролю під час перебування на березі чи у водоймах потребують діти. Звернення до наших батьків, наших матерів, щоб вони в першу чергу пам'ятали, щоб одних дітей не відпускали на водойми. І пам'ятали про це, що наші діти – це є наше багатство. І якщо ми не будемо відноситись до них з любов'ю і будемо нехтувати тими простими елементарними правилами, будемо пожинати оце, що і не раз ми чуємо і по радіо, і по телебаченню, що гинуть наші діти. Відпочиваючі стверджують, що елементарні правила поведінки на воді знають. Далеко не запливати, старатися не лізти, якщо ти не знаєш, чи глибоко чи ні в воді. Тобто, не знаю, може хтось, хто не вміє плавати, взагалі краще при березі тримати, щоб за ним хтось наглядав. Ну і ні в якому разі не йти самому. Щоб батьки дивилися за своїми дітьми, щоб вони не пропадали. Ну і побільше, можливо, рятувальників. У разі нещасного випадку кожен повинен вміти надавати першу допомогу потерпілому. Найголовніше в екстремальних умовах – не панікувати. В першу чергу ми повинні перевірити в людині, чи є в неї пульс, чи є серцебиття. Якщо є пульс, значить приступаємо до штучного дихання не
способом рот в рот або рот вниз. Якщо відсутній пульс, значить паралельно робимо штучне дихання, непрямий масаж серця. Знання та виконання елементарних правил поведінки на водних об'єктах – запорука вашої безпеки та приємного відпочинку. 19 липня – День преподобної Мокрини. Сьогодні, спостерігаючи за природою, визначали, наскільки мокрою видасться осінь. Мокрина мокра і осінь мокра. Дивись, осінь по Мокрині. Здавна в народі цей день вважався останнім днем літа, тому в дохристиянські часи Мокрину вважали дочкою богині осені. Коли Мокрина прийде з дощем, то сій жито буде врожай. Не розгинаємо спини, ждімо до Мокрини, бо Мокрина без дощу, як обід без борщу. За народними прикметами, якщо у цей день ішов дощ, то й осінь буде мокра, з багатими дощами. Якщо сухий видається день, сухо буде восени. Вважалося, як на мокриний дощ, то горіхи вимокнуть, а як сухо, то бджоли повилітають, тобто будуть ще роїтися. Судячи з того, що сьогодні день був сонячним, такою повинна бути і осінь. А на цьому у мене все. Дякую всім, хто залишався з нами, і до зустрічей у наступних випусках «Вістей».